Я завантажую новий мобільний додаток, який називається LouderMe від українських розробників. Вони обіцяють, що він суперсправедливий, суперчесний, полягає в тому, що молодий музикант, молодий, старий, середній, може завантажити туди свою музику і одержати певну кількість лайків. Зараз послухаю, що сюди вже завантажили. Ну все, додаток встановила, можна їхати на презентацію. Тут зібралися десятки музикантів, саунд-продюсерів та співаків, щоб послухати гурти Vivian Mort та Cape Cod. А скільки вже існує він, ну, от в тестовому режимі, я так зрозуміла? Півтора місяця. Да, півтора місяця. У нас за це время вже 10 тисяч пользователей і около 12 тисяч пісень. Це, по суті, такий, типу, тіндер для музикантів. Ну, да. Ну, ми вже стараємося від цього названня як-то виходити. LouderMe – це можливість зробити мене, тобто нашого потенціального пользователя-музиканта, громче. Що ж, чудова можливість для нашого молодняку. А цікаво, чи завантажили LouderMe зірки цього вечора? Почав уже додаток LouderMe. Давай скачи. Давай, звісно. Як називається? LouderMe. Воно написано зверху. А тобі ж тут треба, типу, зареєструватися. А отут нажми. О, ну все, ти зареєстрований. Все, да, все просто. Тобто це якась аркада, яку потрібно пройти і отримати музику. Кожен розуміє по-своєму, але в додатку залипають. Я чую, що хтось читає. Репчина якась. Хіп-хоп і реп. Подобається тобі? Деякі музичні композиції варті уваги, я думаю. Давайте далі. Ні, поки що не зберігаємо. В когось будильник дзвонить. А якими ти ще користувався мобільними додатками такого плану, крім Apple Music? Apple Music, Deezer, Spotify. Ти знаєш, чим LouderMe унікальний? Мою музику не проігнорять. Молоді виконавці, які вже його встановили, поділилися зі мною своїми радощами. Вчора у мене був маленький праздник, мій трек «Зомбі» набрав 10 шазамів, 10 тисяч. И это круто, потому что моему проекту всего лишь, ну, 4 месяца. Новий проект Насті називається «Кола». Це «Кола» не «Кока-кола», а означає «багато кругів». А які новини у пані Валькова? Ми випустили суперхіт. Так. Витрачаєш час на чужі життя. Дуже скоро вийде кліп на цю пісню. Це пісня разом з Морфовим. Це такий експеримент з електронною музикою. Раніше ми такого ніколи не робили. І вийшло класно. Ваш улюблений гурт Vivian Mort. Давайте, давайте, я так дуже їх люблю. Давай. Та й таке, відпускаю. Бачу гурт Cloudless. Хто підіймає до неба руки? Один із розробників LouderMe – це мій однокласник. Тому ми сьогодні з ним зустрілися, пообщались. Да, я скачав приложення, я підтримую ребят. Ви коли-небудь користувалися Тіндером? Тіндером? Да, я за своєю дівчиною познайомився так. Я хочу зареспектувати Жені Тимчику і команді за те, що дають можливість величезній кількості нових українських виконавців бути почутими. А ви скільки років на сцені вже? Давай. Вже десь 8 років. Ну, а як ви вважаєте, ви молоді виконавці чи вже ми, такі? Середні. Середні. Але ну, це ж не заважає вам завантажити? Абсолютно, абсолютно не заважає. Я взагалі там останні 3 місяці нічого, крім композиторської роботи, не займаюся, тому що ну, у мене такий принцип, я намагаюся від цього абстрагуватися для того, щоб потрапити у якусь певну атмосферу. І саме це відречення від зовнішнього світу і допомагає створити щось унікальне. Справді унікальне. І гості презентації завзято підтверджують це на танцполі.